Хворих на ковід в Україні більше. За добу майже 22,5 тисячі. 136 людей померли. Про поширення коронавірусу в країні – наш перший репортаж. Львівщина – лідер за кількістю хворих на ковід. За останню добу в регіоні додалося понад 3 тисячі пацієнтів. Це рекордна кількість за увесь час пандемії. Лікарі застерігають, у хвороби нові симптоми. Нежить, запах і смак не зникають. Можливі розлади кишківника. Тобто є присутні поноси, дискомфорти в животику, болючість, можуть бути підвищене газоутворення. Температура не піднімається вище, ніж 37,5. Тому пацієнти зазвичай на цю температуру не звертають уваги. Четвертий день поспіль реєструють рекордні понад 2 тисячі нових випадків на Прикарпатті. З понеділка регіон входить в червону карантинну зону. У Франківську в одній із міських ковідних лікарень половина ліжок вже зайняті. Більшість пацієнтів на кисневій підтримці. Щодня близько 80% людей госпіталізують і на Харківщині. Там реєструють майже в 5 більше хворих, ніж було на початку січня. Епідеміологи прогнозують, вже у лютому медзаклади будуть переповнені. І знову закликають вакцинуватися. Я не можу сказати, що задоволений станом вакцинації, тому що 52% щеплена хоча б однією дозою – це дуже замало. Коли ми будемо мати хоча б 70%, ми можемо сказати, що ми готові. Новий спалах підтверджують вже і на Дніпропетровщині. За тиждень рівень захворюваності зріс утричі. Варіант омікрону більше вражає дітей. В Європі 15% дітей більше вражає і літніх людей. Особливо тих, хто мають хронічні захворювання. Через стрімке поширення ковіду, особливо серед дітей, рівненські школи переходять на дистанційне навчання. В області 36 шкіл працюють онлайн, а майже 20 навчальних закладів призупинили навчання. За минулу добу в області майже 900 нових недужих. Готуються до піку нової хвилі коронавірусу на Закарпатті та Черкасах. Зокрема, в останніх напередодні виявили штам омікрон. У столиці показники теж високі. За добу маємо понад 1700 нових випадків. На дистанційне навчання вже відправили. Правили дві школи та майже 1000 класів у різних навчальних закладах. Наталія Жуковська, факти ICTV.